Молодуко. І тому було не випадково показано, знімали вони ж самі, для того, щоб ми злякалися, щоб ми чітко підготували себе до виборів. Чи ваші батьки 22 роки назад відстояли те, що був референдум і була незалежна стала країна? Ви народилися вже в незалежній Україні. І сьогодні тільки від молоді залежить від того, куди ми підемо, чи буде наша незалежна, вільна Україна демократична. Чи ми залишимося знову в тому совку, де ніяких прав, а ваше буде тільки питання бути на підхваті багатіїв. Слава Україні! Дозвольте мені висловити свою особисту думку про наші мас-медіа, про хмельницькі мас-медіа, про нашу обласну телерадіокампанію «Поділля Центр». Ви знаєте, вони працюють. Вони працюють так, як про Мао Цзедуні, складали ці тези його і передавали кожний час. А в нас передають кожні 24 години в сутки. Воно під бігущою строкою біжить під низ, і там виступ Януковича, який нас заганяє до Митного Союзу, насильно заганяє. Коли там нема виступу провладних структур, то там біжить та строка. Ставлю на голосування ці доповнення. Хто за? А за що? Проти? Утримався? Немає. Є пропозиція прийняти. Закритою.